Найближчим часом відновити це приміщення в того органу, в якому він зараз знаходиться на балансі, це Державна судова адміністрація Полтавської області, коштів немає. На 2021 рік кошти не передбачені державним бюджетом. На 2022 рік не можемо поки що сказати, але сумно, що 2021 рік, тобто ця будівля час вже втрачає. І ми розуміємо, той стан, який зараз він знаходиться, ще залишилося йому так стояти, напевно, недовго. І далі.